Змагання з мініфутболу «Кубок Порто-Южний» відкрито. 25 січня у санаторії профілакторії «Портовик» відбулася урочиста церемонія. Спортсменів привітали представники підприємства-організатора адміністрації морського порту «Южний». А голова профспілкового комітету ДП МТП «Южний» вручив подарунок людині, яка започаткувала цей турнір. Це Максим Широков. Він був присутній, але не відкривав змагання. З початку тижня Максим Широков не очолює підприємство. Виконувачем обов'язків начальника адміністрації морського порту «Южний» призначено Віталія Липського. Від інтерв'ю на камеру вже колишній очільник підприємства відмовився. Ми поцікавилися, який останній наказ він підписав. Максим Широков відповів, що про 13-ту зарплату. Подробиці відкриття турніру розкаже Ірина Ботнар. Реальний ігровий м'яч, селект, футболісти знають, це п'ятерка для всіх покриттів. Максим Анатолійович, аплодисменти, будь ласка. Футбольний м'яч для Максима Широкова підготував «Порт Южний». Екс-начальник адміністрації морського порту «Южний» ініціював та сприяв створенню кубку з мініфутболу серед аматорських команд. Максим Анатолійович, ну, все чоловік футбольний, розумію. Для нього футбол, і взагалі, я думаю, що кубок, він би не состоявся, якщо б не займався і Максим Анатолійович, лично. Вот, поэтому не только этот кубок, а вообще кубок «Порто Южный». Когда-то, достаточно давно, я не буду говорить в каком году, потому что это было очень давно, Максим Анатольевич, он пришел работать к нам в порт. И тогда уже сразу одним из первых вопросов, которые он там задавал по спартакиаде, если у нас в спартакиаде такая дисциплина, как футбол, и потом буквально тут же мы начали играть в футбол. Еще на стадионе, на первой школе, на этом песке. То есть он принимал участие в спартакиаде, и мы с ним играли в разных командах, то есть друг против друга, поэтому отношения наши с ним, например, личные, они начались с футбола. И для меня важно было подчеркнуть это памятью, то есть линией нашего, например, знакомства. Именно вот футбольным мячом с логотипом «Порто Южный», причем это не какой-то мяч, который нужно поставить, чтобы он стоял. Это нормальный мяч, который должен применяться для игры в футбол на любом покрытии. Турнір з мініфутболу «Кубок Порту Южний» проходить вчетверте. Листи запрошення для участі у кубку адміністрація надіслала 23 підприємствам. 10 з них відгукнулися та вчасно подали заявки. Це колективи з Южного, Одеси та Чорноморська. Адміністрацію морського порту «Южний» на цих змаганнях представляє команда «Маяк». Дуже хороше настроєння, тому що, незважаючи на те, що сьогодні погода не зовсім, ну, чуть підкачала, гололедик. Немножко менше людей, ніж нам хотілося б, але все одно всі готувалися к цьому відкриттю і всі раді тут бути, тому у мене отличне настроєння. Діло в тому, що у нас було дві команди, тому одна «Фарватер», одна «Маяк». «Маяк» – це більше, так скажемо, основна, тому що вона була ізначально першою. От з нього почалась історія нашого футболу, команда «Маяк». А друга команда «Фарватер» – це молодіжна команда, вона зорганізувалася впоследствии. Ну, після одного кубка ми прийняли рішення для того, щоб сконцентрувати свої зусилля, скажімо так, матеріальні, моральні, фізичні, в одній команді, для того, щоб все-таки достичь того результату, який ми один раз всього лише достигли. Це перше місце. Турнір аматорський, проте традиційно команди демонструють швидку та якісну гру. Майже всі колективи мають у своєму складі досвідчених гравців. Змагання триватимуть протягом місяця. Про хід матчів буде повідомлено додатково.